Вітаю у студії Лідія Середюк. Сьогодні у школах Івано-Франківська відновлюють заняття у зв'язку із завершенням протиепідеміологічних заходів. Карантин у навчальних закладах оголосили 19 лютого. Чи всі школи міста сьогодні продовжують навчальний процес, розповів директор департаменту освіти та науки Ігор Смаль. Взагалі всі школи мають відновити навчання, але директорам шкіл є рекомендація на власний розсуд визначати роботу молодшої ланки. І якщо є певні проблеми, то тоді, відповідно, заняття не відновлюються. От, скажімо, школа номер 9, керівник вирішив не починати навчання, оскільки у них 26% дітей хворих, і це повністю молодша школа. В Івано-Франківську на території Бастіону діти масово вживають наркотики та розпивають алкоголь. Про це вчора під час оперативної наради повідомив керівник муніципальної варти Богдан Кухарук. На території Бастіону періодично збирається група дітей. Станом на п'ятницю їх було затримано і зафіксовано орієнтовно 80 осіб. Масовість даної акції вона вразила не тільки працівників поліції, а й насправді нас. Тобто і 80 осіб це не є межа. Так як ми говорили з працівниками Бастіону, там буває і до 100 дітей збираються, тусуються там і вживають різного роду такі препарати. Презентація збірки поетеси Світлани Кирилюк «Сад земних насолод» із серії «Українська поезія. Третє тисячоліття» відбудеться сьогодні о 15-й годині в обласній універсальній науковій бібліотеці імені Івана Франка. Про книгу та авторку розповідає літературознавець Євген Баран. В цій серії вийшли такі прекрасні поети, як Леонід Талалай, як Ігор Римарук, як Василь Герасим'юк, як Анатолій Кичинський, це шевченківські лауреати. І завтра також приїжджає одна з авторів, яка вийшла, чи книжка вийшла в цій серії, Світлана Кирилюк, доцент Чернівецького національного університету і поетеса «Сад земних насолод», книжка називається. Ця серія була задумана українським поетом і журналістом, і діячем культурним із Чернівців Мирославом Лазарук. Франківські таеквондоїсти здобули перемоги на турнірі «Рома Опен» у Римі. Всього у змаганнях взяли участь більше 600 учасників із 15 країн світу. У складі збірної команди України були представники трьох спортивних франківських клубів – «Лідер», «Чемпіон» та «Вотум». Загалом наші спортсмени здобули 13 золотих, 7 срібних і 7 бронзових нагород. Спортивний клуб «Лідер» посів четверте загальнокомандне місце серед 62 клубів. Це всі новини на цю годину. У студії для вас працювала Лідія Середюк. О 8:30 дивіться наш оновлений випуск новин.